Спільними зусиллями волонтери та підприємці переобладнали автомобіль ГАЗ-66 на спеціальний комплекс для ремонту озброєння для зенітно-ракетного батальйону. Такого роду транспортний засіб стане першим на Закарпатті мобільним ремонтним комплексом. Даний автомобіль переданий в межах військово-транспортного обов'язку Центру легенев хвороб Закарпатської обласної ради. Директор Василь Васильович Скрип, мешканець Сваляви, військова частина, звернулася до нас, як до фахівців, для того, щоб розробити майстерню для ремонту озброєння. Це підрозділ, де служить багато свалявців, закарпатців. Такий комплекс ремонтний – це перший в нас в області. Тому першочергово ми робимо такі підготовчі роботи. Провели ТО транспортного засобу, поміняли деякі агрегати, прийшли ТО. Відремонтували деякі такі проблемні питання, і в подальшому комплексі попрацювали по металу, по кузовних роботах, лаково-фарбових, і зараз знаходимося на етапі зборки. Тобто зборка майстерні, де у нас будуть самі такі необхідні інструменти, речі, матеріали, котрі будуть допомагати наші військовослужбовці виконувати свої обов'язки. Обладнали автомобіль необхідним приладдям для ремонту техніки, встановили альтернативне джерело живлення, аби комплекс був повністю автономний. Провели освітлення та повне технічне обслуговування, встановили піч та придбали інструменти. На даному етапі обладнаний сваркою, ключами, вогнегасниками, аптечками, піч для опалювання. Плануємо ще такі, як генератор автономний, щоб повністю була машина автономна, по можливості лебідку, там тиски, там різного виду інструменти, щоб було для військових в польових умовах можна було то використовувати. Просили нас, щоб вони, як вони це бачать і як потрібно то їм організувати і зробити. Ще десь 2 неділі нам потрібно, щоб ми його повністю покрасили знаружі, довели внутрі, замінили колеса, там оптику і так далі. Підготували автомобіль до використання. Фінансово підтримали реалізацію проєкту для наших захисників місцеві підприємці, що з початку повномасштабного вторгнення є постійними партнерами благодійного фонду «Допоможи Україні сьогодні». Від військових надійшов запит, і ми спільно з волонтерами-підприємцями та другим відділом Свалявської РТЦК на базі «Допоможи Україні сьогодні» почали реалізацію такого проєкту. Так як вже раніше, іменно ця громадська організація виконувала складні такі проєкти, як банно-пральні комплекси, мобільно-стоматологічні клініки і також цей мобільно-ремонтний комплекс. Якщо будуть потреби для військових, то ми будемо включатися, допомагати і зрозуміло, що реалізовувати такі проєкти. Працюють над комплексом вже близько 3 тижнів 3 спеціалістів. У транспортному засобі є все необхідне для військових. Ремонтні роботи здійснювали повністю за їх потребами. Кожна людина займається своїм електрикою, слесарством. От так воно і відбувається. Починати любу роботу важко. Треба в першу чергу настроїтися на неї, організувати, долучити підприємців, щоб все закупити необхідне, і тоді все буде добре. Сама велика цінність – це людська праця і охота з любов'ю то робити для військових. Такий автомобіль створювали вперше. Та волонтери зазначають, намагатимуться допомогти кожному захиснику, що звертатиметься. Адже кожен повинен наближати перемогу на своєму фронті.